Головне управління Міндоходів у Полтавській області та обласний молодіжний центр уже не один рік організовують спільні проекти, спрямовані на працевлаштування молодих спеціалістів та підтримку молодіжного підприємництва. Наприклад, на Полтавщині уже 5 років діє школа з основ підприємницької діяльності «Молодь обирає бізнес». Ми вже не перший рік співпрацюємо з обласним молодіжним центром, і мета у нас одна – виховати сумлінного платника податків. Сподіваюсь, що підписання сьогоднішньої угоди про співпрацю приведе нас до цієї мети. І ми будемо працювати пліч-о-пліч на благо нашої держави і Полтавщини. Зараз ми оформляємо це юридично, що дасть нам іншу площину нових взаємодій. Про що я говорю? По-перше, це використання кадрового потенціалу як з однієї, так і з іншої сторони. По-друге, це матеріально-технічна база, якою можна користуватися. Тому що в Міндоходів набагато краще оснащено, а зараз в нинішніх умовах, коли йде повністю інформаційний простір, заповнює наш інтернет і повністю молодь там перебуває, то нам потрібно використовувати його в повній мірі. Тож підписання меморандуму – це своєрідне підтвердження плідної співпраці та перспектива майбутніх проєктів.